When I popped off, then you go gave me just a little bit of la cha, baby, so cool. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас 16 червня. І ми знову їдемо кропити нашу малинку. В відео покажу, чим кропимо. І розкажу наші дозування. І так, друзі, сьогодні в нас 16 червня, ми підживлюємо малинку вже четвертий раз. І сьогодні в нас ось такий комплекс. Даємо вимпел, ми його дуже частенько даємо. Він стимулює ріст молодої малини і плюс підживлює стару малину. Ось, і ось такий оракул. Сьогодні в нас оракул мультикомплекс, де вон, хелатинове мікродобриво. Він дуже хорошо впливає на ріст ягоди. Ось. Хоча його можна і кропити для самої рослини, щоб теж ріст набирала і міцність, але на ягоду він дуже класно впливає. І так, вимпелу даємо 3 літри на тонну водички і оракулу даємо 6 літрів на тонну водички. Ось так. Беріть, користуйтеся, кропіт, будете мати гарненький врожай. А ми вон продовжуємо кропити. Ось так у нас виходить, кропимо ввечері, так як підкормка краще засвоюється. Заправили останню бочку, їдемо додому, а трактор ще залишається, буде підживлювати малинку. Кому цікаво, як ми кропимо, чим ми кропимо, підписуйтесь на канал, будемо розказувати. Я думаю, повинно бути цікаво, хто займається малинкою і хоче мати гарний врожай. Сильно цікаво, то хоч якийсь лайк поставте, щоб було б охота знімати. Всім дякую за увагу і до зустрічі. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of a chop, baby so cold, he from the